було жила мати медику дочки, таке котело. От. Може 16 кілограм пшениці медику дочки. Приїхали і почали пороть сюди, туди, під кровати, все кругом. І за ці кудушки тягнуть. Два такі здорові мужчини, міліціонери, з ружьями за плечами. Мати, знаєш, мати вже так труситься, боже. А ми як ті дірки. Мати сказала, ти дивіться, як буде брати частицю, то ти мені давайте. Він вже бере, тягне. А я за нього схватилася за ту пшеницю, да? Кажу, а я не дам. Я не хочу головної смерті вмирати. А той каже, другий каже, що ти на нього смотриш, бери. А той каже, то ставили. Пішли кругом перекидати. Пішли в кладовку, навіть хотіли викинути огірки. Вірні, що не є в цій гірки, а батько став просто і каже, син, не що ви зробите, вірні це, проводити, голодовки не робите шкоди. Пішли в току зробили, що там жорна були, побили жорна, розбили жорна верхні камені, розбили на землю. Хотіли, ну ступу не розбили, ступу батька Кочвіка, то назвіться, як вона дерев'яна була, це коло не повинен, думали, що це колода, та й не повинен. А в току було, багатько було тоді гарбузи були капуста, ще капусту не пошаткували, якось була осталася, ну то вони не зацепили, от. А мед, не банка така, це було все дерев'яне. Діжка. Так меду стояло, ну такого. А пчол то було багато, а вулів то вже було мало, то батько забився, був гнилець, на батько пчол пропало. От цей самий такий, ну, хазяйн, а мед то що, меду нету. А це за стільком йоду, а батько каже, пчоли не носили. А якщо б це мед, то я йому пчолам дала на зиму, щоб вони вижили. Забралися, поїхали.